таке, ніби як малим було. Я знов нап'юся сам не розберуся, казала ж мені бабуся, не спіши. А я не послухав, не хотіли мої вуха слухатися. Тепер я не знаю, бабусі вже немає. Не знаю. Заховаюся в тумани добремені, стеляться тумани в голові мої, дурмани, дивно мені. Ой, дивно мені. Ну, що сказати, скажи, Юр. Вопросов нет. Знаешь, все равно, мне кажется, когда все-таки категория группы, то нужно брать всех, Юр. Надо серьезнее все-таки буду віднестись до цього всього. Ой. Юр, хорошо, идите, отдыхайте. Чекайте результатів. Да?